Арсен Мелкум'ян – більше не секретар Ужгородської міської ради. Відповідне рішення прийняли на сесійному засіданні. Процедурою таємного голосування більшістю голосів депутати підтримали дострокове припинення повноважень секретаря. Дострокове припинення повноважень секретаря ради Мелкум'яна Арсена Суреновича лічильна комісія встановила. Всього виготовлено 39 бюлетнів, роздано на руки депутатам 32. При розкритті виявлено 32 бюлетні, виявлено недійсних 7 бюлетнів і по голосам. За дострокове припинення повноважень секретаря ради Мелкум'яна Арсена Суреновича проголосовано 20 голосів. Проти 3 голоса, утримувалось 2. Голосували на засіданні і за проект рішення про обрання нового секретаря міської ради. За пропозицією Богдана Андрієва депутати обрали кандидатуру Ігоря Чорнія. Він також став членом виконкому Ужгородської міської ради. Підтримали на цю посаду також кандидата від політичної партії «Слуга народу» Чорнія Ігоря. Підтримали зараз депутати, 31 голос «за». Загалом на порядок денний для розгляду міських обранців винесли більше 3 десятків питань. Одне з них, яке викликало шквал дискусій в сесійній залі – виділення 20 мільйонів гривень субвенції для Баранинської територіальної громади. Таке рішення депутати не підтримали. Наскільки я розумію, цей об'єкт внесений в програму соцекономрозвитку їхнього, ми можемо співпрацювати і можемо ці гроші виділяти. Це буде після того, коли бюджет буде ресурс, зараз у нас невиконання. А для того, щоб рухати, шукати можливість брати участь в їхній виконанні їхньої програми соцекономрозвитку, ми передбачаємо субвенцію. Це питання не набрало достатньо кількості голосів. Це фактично субвенція з бюджету Ужгородської міської територіальної громади, Баранинській об'єднаній територіальній громаді, як компенсація за використання на їхній території це полігону твердих побутових відходів і також кладовище, яке знаходиться в селищі Барвінок. Депутати на засіданні підтримали звіт про виконання бюджету Ужгородської громади за перший квартал 2023 року та низку бюджетних програм. Проголосували і про залучення майже 4 тисяч євро позики для створення системи міського електричного транспорту в Ужгороді. Ще одне питання стосувалося будівництва на території ОСББ на вулиці Добролюбова. Там у свій час була оголошена процедура взяття в оренду котельні, яка вже не працює. І з бажанням цю котель в наступному її там провели покращення, її викупили. Зараз там йшло питання затвердження земельної ділянки, яка прилягає до цієї котельні. Там була дискусія між діючим головою об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і одною з представників, жительки міста, яка живе в цьому. Є членом цього кооперативу, що там між ними непорозуміння в частині відкликання підписів, погодження меж. Десь така дискусія, але виступав також і голова кооперативу, який сказав, що вони на зборах кооперативу погодили ці межі з цими власниками цієї котельні. Частина питань, які ухвалили на засіданні, стосувалася земельної сфери. Також міські обранці затвердили містобудівну документацію.